матеріали архівні, навіть малюнок церкви, яка була у нас тут в селищі Семенівка, перша церква, яка була зруйнована в 1923 році, знаходилася вона на найвищій точці, це зараз найвища точка Семенівки, там де наша адміністрація, бо це насипна точка, вона знаходилася з тої сторони по серед дороги. І ми сьогодні хотіли просто поговорити і Людмилою Павловною, і представниками селищної ради з проханням підтримати більше це нашу, чим може навіть церковну ідею, відновити цю трошки історичну справедливість, все-таки виділити землю напроти і внести тут, виділити участок невеликий напроти для будівництва храму. Значить, я не знаю, дзвонили чи не дзвонили, чи я. Ну, прийшло перед сесією особисто прохання владики Ніколая. В принципі, я вам хочу сказати, хай рішає церква. І як тоді приїжджав владика, ходили зо мною ціла світа по всій Семенівці, поставив палку біля Чорнобильського парку і сказав, отут буде церква. Я, як людина і як селищний голова, я не бачу ніяких абсолютно, якщо там буде церква, а не буде отого мусора, яке там воно є. Це, тим більше, воно там і вписується і так далі. Ну, владика говорив, що поки я сам не приїду і не благословлю, не подивлюсь місця, ні. Приїде, скаже, немає питань. І на цьому питання закінчився. Якщо ви не заперечуєте, давайте ми запросимо. Ви з благочинним, запросіть, будь ласка, владику. Давайте я скажу пару слів. Це того, що... Секунду. Ми прийшли сюди. Я взагалі приїжджаю в Семенівку для того, щоб конструктивно щось робити. І все, давайте ми оцей перший крок зробимо. Я тоді вам обіцяв, що ми не останній раз збиралися. Якщо не вийде, ми зберемося. Ми зібралися. Повірте, нічого не забуваю. Ми доведемо до логічного закінчення. Яке воно буде це логічне закінчення? Я, ну, я думаю, позитивно. Такого не було ні разу, щоб він приїжджав в район, і я його не зустрічав, або він щось не повідомляв. Тому я думаю, це питання знімається автоматично. Що він не приїде просто так, щоб я з ним не зустрівся. У мене буде просьба к вам. Дабы ви приїхали, окончательно там благословили це місце, яке тут вибрала громада, і мер не возражає, і щоб можна було двигатися далі. Найдіть, будь ласка, таке время. Ми з Людмилою Павловною говорили, я їй казав, що на 90% бачення ще з 2005 року це бачення моє, коли ми займалися тут історією. В принципі, двома руками за те, що церква повинна бути у Семенівці, не пристосоване здання, а вона повинна бути, так як вона є в будь-якому районному центрі. Виникало це питання, тут же ж був, починаючи із митрополита Філіпа, це питання велося. Значить, його, всі, хто був із цих, були з владик, всі вони були тут. Значить, дивіться, в 2009 році, ви пам'ятаєте, коли ви робили проєкт, там, ескізний проєкт, значить, я тоді на нараді сижу і кажу, чого ж буде от два проєктанта планувати одну вулицю. Давайте закажемо план центральної вулиці всі. Ще тоді сказали, ми заплатимо половину, половину ти. Ну, я заплатила всі 25 тисяч, тому що це Семенівка і тут питань немає. Спасибо, що вони тоді зробили її це. І нам ось зробили такий ескізний проєкт. Значить, він пройшов погодження. Скажіть мені, що це? Містобудівна Петрука, оце все. Значить, і тут, по цьому, оце воно стоїть 25 тисяч, це в електронному всякому вигляді. Оце це місце, де ми говоримо. І буквально не так давно, коли ми говорили із вами за це, я говорю, все-таки я і не заперечую якоби, я дзвоню до вже митрополита Філіпа. Ось все, ось адміністрація. Дзвоню до митрополита Філіпа. Я говорю, отак. А він каже, що там було? Я говорю, ну, дитяча площадка планується і цей. Він каже, ви що в самом ділі? Ви зачем? Каже, ні в коєму випадку, це каже, негуманно забирати дитячу площадку і все. Ось, з Філіпом говорить. Ні, нічого не забирати. Ні, ні. Да. Він каже, я не проти, давайте будемо дивитися. Нічого. Каже, щоб не настраювати церкву проти людей. Тим більше, в цьому році, це ж раніше, коли ще затверджувався бюджет, ми заклали 300 тисяч на... Оце хочемо його у щось привратити. Понімаєте? Де воно, я... Ну, от дивіться, ось же ж тут, площадка. Приїбачить, хоч і прикомий. В 1996 році Дзвілліпів Володимир, все Україна. Значить, я не заперечую. При мені, я не знаю, я його не знімала, той хрест. Де він дівся? Ні, давайте я за це кажу, Людмила Павловна. Ну і де вона там міститься?
елементарно воно поміщається. І ці курники, якщо їх поставити на місце, і ту мусорку, що вони зробили, що я третій рік прошу їх, давайте складемося гроші та повозимо туди на 10. Так і було на сесії сказано, що винести на обговорення. То архітектори повинні робити, а не хтось розмірять, сказати, поміщається, не поміщається, ми так сидимо, це виглядає. Рішають люди, нема питань. Коли проходить зарозумне предложення, що зібрати підписи? Провести сесію селищної ради і проголосувати це питання. Більш того, от я на ваше місце, пане, зробив навіть не так. Я послухав думку людей, всіх депутатів там би зібрав. І якщо думка людей в основному буде одностайна, там би, при людях, провів би сесію, відкрив би одне сесію, питання. І провів сесію, послухав два ряди депутатів, ну це було б дійсно, що депутати почули думку громадськості. Я вважаю, що це було якраз найбільш демократичною.